перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, керуючись автомобілем марки ВАЗ-2174, рухаючись по проспекту Соборності в місті Луцьку зі швидкістю біля 60 км на годину в напрямку проспекту Молоді, при наближенні до регульованого пішохідного переходу, на якому для нього діяв заборонений червоний сигнал світлофора, порушив правила безпеки дорожнього руху та скоїв наїзд на пішохода неповнолітню Шевчук Олену Васильовну 15 лютого 2000 року народження. В результаті наїзду Верховний затвердив неповнолітні тілесні ушкодження. В Кримінальному кодексі України є стаття 66 цього ж кодексу «Обставини, які пом'якшують покарання». І пункт номер один – з'явлення і зізнання, щире каяття або активне сприяння розкриттю злочину. Із матеріалу кримінального провадження чітко вбачається, що він зізнався в тому, що сталося, щиро каяв і активно сприяв розкриттю злочину. Суд же в вироку чітко зазначив, що засуджуючи Ростуна, суд не бере оцих три моменти, про які я згадую, тільки чомусь. Обмежується активне сприяння розкриттю злочину. В матеріалах справи і в суді першої інстанції було достеменно встановлено, що на момент ДТП Ростун хотів уникнути кримінальної відповідальності і не визнавав себе винним. Винним він визнавав лише тоді, коли по збігу певних обставин таксист приніс відео з реєстратора, і де було чітко зафіксовано автомобіль Ростуна, що він їде на червоне світло і відповідно в цей момент збиває неповнолітню дитину. Для того, щоб, я вважаю, уникнути кримінальної відповідальності, робить слідуючу схему. По Western Union перераховує кошти в розмірі 10 тисяч гривень і 33 тисячі гривень на рахунок ОТІПІ банку. Подає ці документи суду. Суд не вникнув в ту ситуацію, що такі кошти неможливо отримати без кодового числа, який має повідомити Ростут. І Шевчук лише в тому разі мав право їх отримати і використати за призначення, тобто на лікування дочки. Що з'ясувалося? Він, знову ж таки, проявляючи певну хитрість, нібито, щоб суд вважав, що є відшкодування шкоди, цю процедуру зробив. Але, як виявилося пізніше, коли суд призначив йому реальну міру покарання, в мене є підтверджуючі документи, які буду просити долучити до матеріалів справи, Ростун їх буквально після вироку 7 жовтня їх відкликав, пішов у ТІПІ банк і їх отримав назад. Тепер ми встановили, Ростун, станьте до вас, Ростун. Встановили, що ви ці гроші зняли, тобто так. Потерпілий їх не отримав і отримати немає можливості. Правильно ви сказали? Правильно. Дякую. Апеляційну скаргу обвинувачено Ростуна залишити без задоволення. Апеляційну скаргу законного представника неповнолітньої потерпілої Шевчук та Шевчука Василя Миколаївича та представника потерпілої задовольнити частково. Сягнути з Ростуна в колі Шевчук Олени Васильовни 23 935 гривень 91 копійку у відшкодування матеріальної шкоди і 150 тисяч гривень у відшкодування моральної шкоди. Врешті вирок суду залишити без змін.